12-му наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті, і ми вже готові поділитися найактуальнішою та перевіреною інформацією про ситуацію в гарячих точках та на Волині, зокрема. У студії з вами Анастасія Качина, і спершу коротко про головне. У Луцької фірми забрали авто за 22 тисячі доларів. Чи можливо придбати квартиру в Луцьку у воєнний час? Луцький зоопарк просить небайдужих про фінансову допомогу. Повідомили про наслідки ракетних ударів по Львову. Учора Росія скинула 6 ракет зі стратегічних бомбардувальників. 2 з них вдалося збити. Постраждали 2 людини. Удари по електропідстанціях були критичними. Приблизно 250 тисяч людей залишились без світла. Фахівці працюють, щоб відновити електропостачання. Уночі окупанти обстріляли Сумську область. Потрапили у школу та інші об'єкти інфраструктури османської громади. 2 постріли були з гелікоптера, ще 2 із землі. Вранці відбувся артобстріл із градів впродовж кордону біля Юнаківки, також кілька вистрілів з вертольоту біля Могриці. В Авдіївці на Донеччині обстріляли коксохімічний завод, щонайменше 10 людей загинули, ще 15 отримали поранення. Керівництво заводу повідомило, що його законсервують, а персонал скоротять. Усіх, хто може виконувати свою роботу дистанційно, перевели на віддалений режим ще на початку березня. Разом з тим продовжують працювати фахівці, які забезпечують зберігання промислових потужностей. Більшість з них, на жаль, опинилися під ворожими обстрілами після робочої зміни. Російські військові другий день штурмують Азовсталь. У підземеллях заводу лишаються українські захисники та цивільні люди, яких ще не евакуювали. Окупанти намагаються прорватися на завод, який доти бомбили й обстрілювали. Наразі там йдуть важкі бої. Тим часом рашисти у Маріуполі готують урочисті заходи до 9 травня. Відомо, що окупанти відмовляються від проведення свята в окупованому Донецьку, в тому числі імітації військового параду. Тож Маріуполь, за планами росіян, має стати центром урочистостей. З цією метою в місті проводять термінове прибирання центральних вулиць від завалів, тіл вбитих та нерозірваних російських боєприпасів. І до позитивних новин. Наша 93-я бригада знищила ворожу бойову машину піхоти на півдні Харківщини. Крім того, українські військові вдарили по позиціях росіян на острові Зміїний. Командування «Південь» підписало це як бандеролі від байрактарів. Адресна доставка. Маємо невтішні новини. Загинув ще один герой із Луцька. 32-річний Микола Шевчук проходив військову службу за контрактом з липня 2020 року. Загинув 29 квітня цьогоріч поблизу населеного пункту Курулька, що на Харківщині, під час виконання бойового завдання, захищаючи рідну Україну. Вічна пам'ять і слава герою. Орендував автівку, а потім заявив власнику. Її силою, мовляв, забрали працівники районного комісаріату. Луцький сервіс прокату автомобілів ледь не втратив машину за 22 тисячі доларів. В якийсь момент з'ясувалося, їх «Шкода Каміксі» стоїть на території військового об'єкту, так ще й перефарбована і зі зміненими номерами. Минув місяць, доки автомобіль вдалося відвоювати. Про подробиці ситуації дивіться у сюжеті. Федір Лук'янчук працює в сервісі прокату автомобілів у Луцьку. В березні здали «Шкоду Каміксі» машину Кульбараку Руслану Анатолійовичу. От він сказав, що їде в Тернопіль по власних справах, поїхав і не вернувся. Орендар надіслав повідомлення у Вайбері про те, що автомобіль силою відібрали у Кременці, райцентрі на Тернопільщині. Привіт, в мене «Шкоду» забрали в Кременці військові. Просто віджали тіпа для ЗСУ. Відслідкуй, де вона, і щось рішайте. Мене обшев. Я в лікарні під конвоєм. Мене заставили написати, що я добровільно віддав машину для армії. Це просто п***а, я весь побитий. Після цього автора повідомлень і слід простих. Пробували зв'язатися з ним і ми. Марно. Власник авто Федір Лук'янчук звернувся до поліції Кременця. Там його поінформували. Іномарка біля військового комісаріату. Нею користується начальник Юрій Фещенко. Він повідомив, що машина в його перебуває, в його користуванні безпосередньо. От. І я особисто приїжджав в місто Кременець, бачив її там. Щоправда, автівка має зовсім інший вигляд. Вони машину перефарбували в зелений колір, затонували, віддавати не хочуть.
телефонуємо кременецькому комісару Фещенку. Автомобіль «Шкода Камік», який стоїть у вас біля комісаріату, власне, звідки він з'явився, в кого вилучили і чи вилучили? А у вас на це якісь справи є робити таке? Читали, що зараз воєнний стан? Вже прийдіть мені, сфотографуйте. Побачення. Цікаво, що через два дні після цієї розмови той самий військовий комісар надіслав мені приватне повідомлення. Людина на цьому авто фотографувала військові об'єкти та шахрайськими діями грабувала людей в умовах воєнного стану. Аби отримати офіційну інформацію з військкомату, 7 квітня ми надіслали офіційний запит. Утім, відповіді не отримали й досі. Тим часом ДБР за цим фактом розпочало кримінальне провадження. Стаття – перевищення військовим службових повноважень. Санкція статті передбачає ув'язнення від 8 до 12 років. В ДБР вони зараз порушили кримінальну справу по двох статтях. Стаття – це угон автомобіля, друга стаття – це шахрайство. Так, тобто є ймовірність така, що цей громадянин перебував у змові з військовим комісаром міста Кременця і пригнав цю машину за винагороду, грубо кажучи, на замовлення. Слідство версія така, що він її просто віддав, написав добровільну записку, що віддає на потреби Збройних сил, от, хоча фактично він такого права не мав. В юриста Артура Мартіросяна є три припущення, як автівка опинилася в комісара. Перше, її вилучили, бо водій був п'яним. Втім, для таких дій, каже юрист, потрібне рішення військової адміністрації та оцінка авто. Значить, зараз звертається власник, йому мають видати відповідні документи, що цей автомобіль в нього вилучений, в нього має бути проведена оцінка. Не можна просто так забрати. Якщо в людини просто так забрали автомобіль, це мародерство. В погонах чи не в погонах, немає значення, але суть така ж. Друге припущення юриста – кермувальник сам віддав чужу машину. Приїхала людина з автомобілем і з техпаспортом, каже, хочу віддати її військову частину. В принципі, закону, який забороняється зробити, нема, навіть якщо це не власник. Тому що інструкції, де прописано, що може віддати тільки власник, немає. Ніде це взагалі не передбачає. Однак є і інша сторона медалі. Власник є техпаспорт, власнику записаний. Приходить людина, він не власник. Ну, як мінімум, в командира має виникнути питання, а де власник цього автомобіля? Єдиний спосіб Федору повернути автомобіль, сказав юрист, робити це через суд. Власник так і зробив. Відтак, суд виніс відповідну про це постанову. За місяць боротьби, оббивання порогів усіх структур Федору вдалося домогтись справедливості. Це був просто суд, що ми хочемо якби забрати машину, що вона була арештована. І суд якби дав добро, а потім вже ж виявили, що як це кримінальне провадження, його рамка вже ж мала бути проведена криміналістична експертиза. Її, за словами Федора, вже провели, а отже автівка в найближчі дні вже буде в Луцьку. Це була експертиза проведена, так само приїжджали експерти залежні, і ми підсумували і збитки, і так само перекраса, і там хтось буде подаватися на відшкодування збитку. Про те, як орендована автівка луцької фірми опинилася у військового комісара, достеменно Федір не знає. Головне, каже, що її повернуть. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. У Луцьку п'яний водій в'їхав в електроопору. ДТП трапилось на одній з вулиць міста. Прибувши на місце події, поліцейські виявили водія автомобіля Mazda. Він не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки і в'їхав в електроопору. На місце події викликали медиків, однак водій від шпиталізації відмовився. До того ж, 67-річного керманича поліцейські виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці події показав результат в 1,62 проміле, що у 8 разів перевищує допустиму норму. На водія склали два адмінпротоколи. Ще одна автопригода трапилась на проспекті Відродження у Луцьку. 25-річна водійка Рено, повертаючи ліворуч на вулицю Писаревського, зіткнулася з автомобілем Hyundai, за кермом якого перебувала 52-річна лучанка. Внаслідок ДТП кермувальниця машини Hyundai отримала тілесні ушкодження. Жінку госпіталізували. Обидві водійки були тверезі. Пожежа площею у 3 гектари. У Торійську загорілася трава та чагарники. Повідомлення про займання отримали пожежники, його вдалося ліквідувати. Ймовірна причина – необережне поводження із вогнем. Щоправда, встановити людей, що спричинили загорання, не вдалося.
приїздять до безпечних регіонів і хочуть на їхній території залишитись. Нині у Луцьку високий попит на житло, адже придбати квартири планують чимало переселенців. Щоправда, під час війни зробити це важко, тому що не працює державний реєстр. Попри це, потреба у власній домівці не зникає. Чи можливо купити житло у воєнний час і чи безпечно – це знає Ольга Матвєєва. Сказати, що це там переїзд і так легко – ні. Думаю, ми ще довго будемо згадувати, як було там, і налагоджувати щось схоже, можливо, тут. Тут, у Луцьку, Наталія із 8-річним сином налагоджують життя вже близько 2 місяців. Це місто перше, що спало на думку, коли зрозуміли, що в рідних Сумах залишатися не можуть. А комфорт та затишок Луцька вподобали ще кілька років тому, коли просто приїхали в гості. Тепер потроху звикають до нового життя. Другокласник Іван, наприклад, щодня відвідує онлайн-уроки вже у Луцькій школі. Зразу, як закінчується урок, я зразу біжу на вулицю. Дуже багато знайшов друзів, але скоро поїду звідси і треба буде шукати нових. Каже, своїх нових однокласників поки бачив лише онлайн, але 1 вересня сподівається з ними познайомитися особисто. Адже у Луцьку сім'я планує залишитися та придбати власне житло. Ми тут залишаємось, то тільки з сином і з котом. Бо тато наш захищає там Сумщину. Варіанти вже продивлялись, кілька варіантів є. Наразі не можемо поки що її придбати. Наразі зробити це не можна, бо від початку повномасштабної війни в Україні перестав працювати державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Через це придбати квартиру, яка попередньо мала власників, неможливо. Перший момент треба перевірити на наявність обмежень обтяжень щодо об'єкта нерухомого майна і щодо самого власника. Перший момент, другий момент, треба реєструвати право власника, а якщо не реєстр закритий, то його не можна зареєструвати. Деякі хитруни знайшли вихід, обходять реєстри і укладають довіреності. Тобто покупці платять, а дані в реєстр вноситимуться вже тоді, коли він запрацює. Так робити, наголошують фахівці, небезпечно. Якщо людина, яка дала довіреність, вмирає, наприклад, те, що зараз може бути, чи ще щось відбувається, що вона стає недієздатна, відповідно, довіреність втрачає силу. І це велика небезпека може бути для тих, для набувачів. А придбати первинне, тобто житло, у новобудові можна, запевняють і фахівці з нерухомості, і забудовники. Тому що є кілька видів договорів, які існують, за якими працюють забудовники на первинному ринку нерухомості. От ми працюємо, наприклад, за договором купівлі-продажу майнових прав, і відповідно цей договір заключає клієнт з забудовником. Тобто там не бере участі нотаріус, там не бере участі, тобто не потрібно ніяких реєстрів, нічого такого не потрібно. До слова, у цій компанії наразі активно добудовують ті житлові комплекси, де залишилося найменше роботи. Бо ж попит на квартири нині досить високий. Ринок оживає. Останніх 2 тижні все активніше і активніше люди до нас звертаються. Водночас чимало охочих придбати вторинне житло, бо ж у такі квартири можна заїжджати відразу. Фахівці певнять, зробити це можна буде вже найближчим часом, адже наразі в уряді працюють над відновленням роботи реєстрів. Щоправда, запрацюють вони із певними обмеженнями. Насамперед, для нотаріусів. Вони зобов'язані спочатку пройти перевірку. Нотаріус особисто має подати документи для того, щоб йому надали доступ, його перевіряють. Нотаріуси, які мають негативну історію, не матимуть змоги роботи. Державний реєстр речових прав на нерухоме майно запрацює із дня на день. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал. Навчання для усіх охочих. У Нововолинську завтра запрацює оновлений молодіжний центр «Нові крила». Простір буде осередком неформальної освіти. Там проводитимуть тренінги та майстер-класи. Зокрема, навчатимуть дизайну, поліграфії, навіть створюватимуть промопродукцію, тобто чашки, екоторби, футболки і таке інше. Охочих запрошують долучитися вже 5 травня о 14:00 за адресою проспект Дружби, 17.
Мова – це уніформа української нації, а коли країна воює, вона може перетворитись у зброю масового ураження. Щоб допомогти людям, які прагнуть вивчити або вдосконалити українську, у міській публічній бібліотеці Вараша започаткували проєкт «Мова – зброя». Досвідчена монознавчиня Катерина Лисковчук для всіх охочих проводить безкоштовні заняття з української мови. На одному із них побували журналісти. Вараська міська публічна бібліотека започаткувала новий освітній проєкт «Мова – зброя». Це безкоштовні заняття з вивчення української мови. Навчання проводить досвідчена мовознавчиня Катерина Лисковчук. Організатори курсів розповіли, що ідея виникла давно, а війна пришвидшила її реалізацію. Сидіти просто склавши руки, моя хата з краю, нічого не знаю, це так не можна, це взагалі зараз для всіх нас, це, можна сказати, злочин, просто сидіти, нічого не робити. Кожен робить те, що вміє, я вмію це, я думаю, що якось я та можу допомогти людям. Розпочали заняття 11 квітня. Вони відбуваються один раз на тиждень, тривають протягом години. Навчаються за підручником Олександра Авраменка. І він вміщує в собі 16 тем з різних сфер життя. Кожна тема в собі, крім того, що збагачує словниковий запас, вона ще кожен урок вміщує орфографічний практикум, елементарний такий для повсякденного життя необхідний, без навантаження правилами. Завдання на викорінення суржику, суржикових слововживань різних. Звичайно, ми додаємо усне мовлення. З кожним заняттям кількість учасників збільшувалась, поки що їх 7. Люди цікавляться курсами, а ті, хто відвідує постійно, кажуть, що задоволені і не пропускають жодного заняття. Дуже цікаво. Нові знання, навіть в вимові є те, що для мене відкрилося знову, хоча я українка і від народження розмовляю українською, але є дуже багато цікавих моментів, дуже багато слів, яких я не чула і не вживала. Жінка каже, що розвивати та вдосконалювати знання рідної мови можна і самостійно, проте із наставником це значно результативніше. Я розумію, наскільки важливо зараз зберегти мову, тому що мова – це наш ідентифікатор. Тому що якщо ми не збережемо мову, не збережемо державу, нас просто не буде. У програмі курсів близько 40 занять. Долучатися можуть усі охочі, в тому числі і внутрішньо переміщені люди. Переключаємося на все українське і будьмо гідними громадянами своєї батьківщини, закликає вчителька. Мінімально, що можна зробити будь-яка людина, це в усіх своїх гаджетах, в телефоні перевести інтерфейс на українську мову, читати українську, звичайно, українські книги – це важливо, але важливіше все-таки відео, слухати аудіо, книги, відеоконтент якісний, україномовний, в інтернеті, ресурси, телебачення українською мовою, в громадських місцях українську мову використовувати повсякчас. Війна стала рушійним мотиватором говорити та думати українською. Ми зрозуміли важливість та значення рідної мови. Плекати та поважати Солов'їну у різні історичні періоди закликали прогресивні патріоти. Про її важливість говорили митці, художники, письменники та поети. Ліна Костенко, всі знають слова, що нації вмирають не від інфарктів. Спочатку їм відбирає мову. Тому українська мова важлива, вона має значення і всі мусимо вивчати, вдосконалювати меж для досконалості немає. Луцький зоопарк просить про допомогу. У звіринці побільшало тварин, адже деякі мешканці київського зоопарку через війну змушені були переїхати до Луцька. Тут прихистили приматів. Відтак зоопарк потребує коштів, щоб мати можливість закуповувати корми, ліки та сплачувати комуналку. Номер благодійного рахунку ви зараз бачите на екрані. Залишайтеся з нами, а ми вже за мить побачите про таке. Чи з'явилися за час війни у Луцьку діти з іменами Байрактар та Джавеліна? Понад 40 тонн гуманітарної допомоги надійшло до Луцька з Данії. У Луцьку організували навчання для охочих стати рятувальниками. У Луцьку водій автобуса під кайфом вчинив ДТП. 33-річний чоловік не впорався з кермуванням, з'їхав на бордюр та перекрив автобусом обидві смуги для руху. Це унеможливило зустрічний роз'їзд. Поліцейські помітили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. Це підтвердили і медики під час огляду. На щастя, в автобусі на момент виявлення водія нікого з пасажирів не було.
Далі про наше майбутнє. З початку повномасштабної війни в Україні на Волині народилося 1500 малюків. Чимало жінок приїхали до області з інших регіонів, але народили тут. Наша Марія Вавренюк поцікавилася, які імена в час війни дають малечі. Тож більше про це дивіться далі. 8 березня Катерина втретє стала мамою. Народжувала під обстрілами на Харківщині. Ці пологи, каже, не забуде ніколи. Крім того, що боляче, ще й дуже страшно. Воно ж ракета. Вони ж її запускають і запускають. Куди вона прилетить? Хто його знає? Куди? Ну, ти ж можеш навіть не встигнути зійти в те бомбосховище. Ну, вона прилетіла і прилетіла собі. Ну, тобто, просто лежиш да молишся, ну, щоб всі були живі та здорові. Коли малечу вперше взяла на руки, була найщасливішою і дуже вдячною. Слава Богу, народила та. Не в бомбосховищі, не як в Харкові бідні люди в метро, просто в родзалі. Слава Богу, поблагодарила небеса, Бога, всіх, кого можна було. Коли настав час зареєструвати ім'я дівчинки, сім'я не вагалася. Вона отут в мене Стефанія і Стефанія, все, от Стефанія, вона, я Стефанія, все, Стефанія. Це ім'я жінці полюбилося ще у перші дні вагітності. Де почула, не пригадує. Але зв'язку із популярною піснею гурту «Калуш» немає. Про такий вибір імені родина жодного разу не пошкодувала. Вона вже в нас тіша. Давні українські імена стали популярними ще кілька років тому. Нині ж це особливо актуально. Тому побільшало Улян та Юстин. Ми так дивимося, що імена повертаються, колишні імена. Є і Парасков'ї є, ну, тобто якби наших бабусів, ще так скажемо. Імена повертаються, стають так само знову модними. Як же в час війни називають дітей на Волині? З 24 лютого народилося 1500 немовлят. Правда, серед малят є й переселенці, яких зареєстрували вже в Луцьку. Можна сказати, що волиняни більше обирають традиційні імена. Олександр, Владислав, хлопчики, Роман, Марк, які вже стали такими дуже популярними. Статистика свідчить, що в час війни на Волині хлопчиків частіше називають Володимирами. Можна припустити, що на честь президента. Більше стало і Вікторій. Ім'я вибране вже дуже давно. Видно, доля така в дитини бути перемогою. Для нас перемогу принесла, щоб дав Бог. Поки батьки пішли офіційно називати свою донечку Вікторією, бабуся радіє першій внучці і впевнена, ім'я має значення. Бог навіть світ створив словом. Тобто звук, кожен звук має свою енергетику якусь. Я вам хочу сказати більше. В мене, наприклад, одне ім'я було, а потім так сталося, що мені дали інше ім'я. І в мене дуже кардинально все в житті помінялося. Тобто ім'я, воно насправді має значення. Набагато рідше, але називають волинян біблійними іменами. Наприклад, Авраам, Сулейман, Серафим. Правда, на цьому фантазія волинян не завершилася. Серед рідкісних імен – Аскольд, Тагір, Авенір, Леон, Герман, Йонатан, Даміан, Ліам, Сальман і Дорофей. Дуже складні. Я б свою дитину такими ім'ям не назвала. Чому? Ну, важко вимовити для сприйняття. А деякі? Типу Даміан, я б дитині не дала б ніколи в житті. Просто треба цікавитися, що означають ці імена. Класичними для дівчаток на Волині залишаються імена Анастасія, Анна, Маргарита та Марія. А от одиничними – Асія, Суламіта, Роузі, Іларія, Акеліна, Юсра, Мандалена та Дзвенислава. Як назвати дитину, звісно, справа особиста. Втім, для кожної матері її маля та його ім'я особливі. Коли ще ходиш вагітна, підбираєш імена для дівчинки одні, для хлопчика інші, а коли воно народжується, дивишся на нього і думаєш, ну, яка там, наприклад, це там Катерина, якщо це Марія. Ось, ну, це з власного досвіду. І дійсно, батьки, я так думаю, і вибирають якраз такі ім'я, які прицепилося, скажімо так, би, до цієї дитинки. Правда, чи не кожного року, але є імена, які дають дітям найчастіше. Цьогоріч на хвилі популярності Анастасія і Дарина, та Марк і Макар. Так свою малечу волиняни називали найчастіше. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12-й канал. На черзі тема міжнародної дружби та співпраці. Понад 40 тонн у двох фурах. Саме стільки вантажу надійшло до Луцька з Данії. Волонтери центрального пункту допомоги розвантажили продукти харчування і воду, що згодом поїдуть у найгарячіші точки до військових і людей, які залишаються там. Зараз в ці хвилини дві фури під'їжджають, вони вже на площі, до речі, біля нас.
Ось, є дві машини, і ми розраховуємо там на продукти харчування, гігієни, медицина, такі всі речі. Гуманітарний вантаж щойно прибув до Луцька, до центрального пункту допомоги. Уже звідси, до гарячих точок, поїде усе найнеобхідніше. Уже знаємо, що у цих величезних двох фурах, які зараз саме тут, розвантажуються необхідні продукти харчування. Загалом, за весь період роботи пункту центрального допомоги у нашому місті Луцьку до гарячих точок України, де нині точаться бої, уявіть собі, відправили близько 400 тонн вантажу. І це ще далеко не кінець. У першій вантажівці із Норвегії чимало води та продуктів із тривалим терміном придатності. Координатори центру кажуть, щодня спілкуються з військовими різних частин. І запити на воду в цей період дуже актуальні. Так як починається гаряча пора, і на фронті зараз гаряче, і санітарні умови там теж не найкращі, то вода бутильована, власне, це зараз дуже необхідно, і це те, що їм конче потрібно, і практично в кожній заявці, яку ми отримуємо в наш центр, є позиція вода. Із рук у руки і далі один одному. Волонтери центру допомоги вже відпрацювали кожен рух своєї роботи, аби якнайшвидше розвантажувати машини. Помічник Дмитро каже, робити це тільки в радість. Консервація, тут якісь хрустики солодкі, краще сказати хлібці. Можна сказати, щось смачненьке. Допомагає вивантажувати продукти Артур Ложников із Харкова. Його відрядження до Луцька ще 23 лютого досі не завершилося і переросло у волонтерство. Другий місяць працюю волонтером на пункту центрального прийому волонтерської допомоги. Розсилаємо і на мою Харківщину відсилали, і в Маріуполь відсилали, і в Бучу. Всюди, де потребує допомога. Тим часом водії обох вантажівок із Норвегії мають час перепочити. Позаду довга дорога, години очікування на кордоні через величезні черги і не тільки. Петро за кермом вантажівки 25 років. У Луцьку вперше. Перед цим привозив вантаж до Львова. Проблеми були на кордоні, тому що було 42 тонни вантажу, на 2 тонни більше. Але змогли внести зміни у систему комп'ютера і проблеми з вантажем вирішили. У період із 23 по 29 квітня із Луцька відправили понад 10 тонн допомоги. Усе необхідне на передовій дають жителі Луцької та сусідні громади, також численні партнери з-за кордону. Це Польща, Німеччина, Литва, Латвія, Франція, Румунія, ну а відтепер і Норвегія. Ми все робимо для того, щоб пришвидшити нашу перемогу і щоб ми жили щасливо і мирно. Я сподіваюся, що все буде добре, все буде Україна. Уже згодом усе відвантажене тут відправляють до військових частин і регіонів зі складною гуманітарною ситуацією. І на цьому робота центрального пункту допомоги не припинятиметься, а триватиме до нашої перемоги. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал. Володимирські рятувальники провели на заслужений відпочинок свого колегу, командира відділення Державної пожежно-рятувальної частини Віталія Вакуленка. Не забули про неофіційну традицію. З рятувальника змили бруд від диму і сажі сотень пожеж, які йому довелось приборкати разом з товаришами за 25 років служби. За час служби він врятував з вогню не одне людське життя, брав активну участь у спортивному та громадському житті рідної пожежної частини. Друзі вогню Вогнеборці підтримали новоспеченого пенсіонера гучними оплесками і побажали йому мирного неба, спокою та міцного здоров'я. На продовження теми вогнеборців на Волині відбулися навчання волонтерів, які виявили бажання дізнатися більше про справу рятувальників. У навчальному центрі зібралися 60 людей. Що вивчали, дивіться у наступному сюжеті. У Луцьку 60 людей прийшли до навчального центру цивільного захисту, аби стати підмогою для рятувальників. Після цих навчань волонтери стануть частиною добровольчого формування. У кожного своя причина прийти сюди. Олександр на власні очі бачив масштабні руйнування в українських містах, які вчинили окупанти. Бути осторонь не міг. Зараз я знаю, що дуже багато робіт проводяться в зруйнованих містах нашої країни. Це і Буча, і Ірпінь, Гостомель. Бородянка, 5 тисяч добровольців, наскільки я знаю, з Київської тільки області, зголосилися приймати участь у цьому. Серед охочих стати рятувальниками – чоловіки і жінки. Анні – 21. У добровольчий батальйон рятувальників прийшла тому, що хоче бути корисною. Я побачила анкету, відразу заповнила її, тому що я надіюся, що хоча б якось я зможу допомогти. Тим паче я
здорова, сильна, може десь там свої руки запропонувати. До слова, рідні Анни спершу несерйозно поставилися до її бажання стати добровольцем. Я дівчинка, я творча особистість така, і думала, як я, Аня, можу взагалі допомагати Державній службі надзвичайної ситуації. Ну, вони не знають, як це, вони зараз просто нормально реагують, тому що немає такої нагальної потреби зараз мене залучити кудись. Але коли дійде справа до діла, то я не знаю, як вони відреагують. Поки що волинських добровольців рятувальників не залучають у такі населені пункти, як Буча, Ірпінь, Гостомель чи Чернігів, адже є багато місцевих охочих. Але війна ще триває, і треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. Сьогодні ми зібрали вузьку територіальну громаду. Надалі планується зібрати також кущові такі заняття провести в Ковлі, Володимиро-Волинському, Камінь-Каширському районах та інших населених пунктах при необхідності. З добровольцями проводять інструктажі, розповідають, як поводитися з вибухонебезпечними предметами, які нюанси слід враховувати під час аварійно-рятувальних робіт, а головне, як надавати першу медичну допомогу. І ми тою закруткою крутимо, доти поки воно нас не стисне. При потребі волинські добровольці будуть виїжджати на місця руйнувань, гасити пожежі, допомагати розбирати завали та рятувати життя людей. Тобто усе, що роблять професійні рятувальники. Марія Вавренюк, 12-й канал. Поки все, стежте за новинами на 12-му, підписуйтесь на наш телеграм-канал, який працює для вас цілодобово. Тримаємося разом, не забуваємо цінувати кожну мить та близьких нам людей. Ми щиро віримо у перемогу.